107 героїв, 107 справжніх українців, тих людей різних національностей, які не могли терпіти тиранію, і які стали дороговказом нашій країні до свободи, до вільного життя, тими, якими ми були завжди. Тому якраз зараз ми вшановуємо їхню пам'ять. І будемо пам'ятати завжди. Дуже радісно, коли не забувають, вшановують їхню пам'ять. В тому числі долучаються до цього полтавці. Тому все буде Україна. І слава Україні!